Привіт жирним ходим і тим, хто любить себе такими, як ви є, друзяки. Багато людей, я знаю, які не люблять себе. Вони мають гарні форми, вони досить такі фамусні, так, як по-іспанськи це популярні, по-українськи перевести. Вони не люблять себе в будь-якому вигляді. І яка б не була форма, просушена, задрипана, жирна, можливо, анорексична, вони себе просто не люблять в будь-якій формі. Сьогодні я хочу говорити трішки конкретно, без води, тобто без відповідей на запитання таких няшних. Хочу конкретно різати тупі запитання, які приходять. Кожне запитання я поважаю, кожне запитання, яке приходить у ефір. Привіт, привіт всім, друзяки. Воно, в принципі, є дуже цінним для людей, але багато людей його повторюють по мільйон тисяч разів. Я буду конкретно сьогодні різати, говорити, чому вони тупі, ці запитання, і як би можна було їх задавати по-інакшому і отримувати кращий результат. А на рахунок того, що люди себе не люблять, ви мене розумієте, ми не можемо бути постійно удосконалені. У нас постійно немає гормону задоволення в організмі. І це є кепська справа з одного боку. Але з другого боку, я ви собі, як тебе і я, були постійно щасливі, ми б не бачили взагалі змісту в житті. І, в принципі, це щастя було б фальшивим. А більшість людей підсідають на наркотики. І ти зараз думаєш, я говорю про кокс, там ще якісь фішки. Ні, це простий цукор. Це наркотик, офіційно заявлений в світовій індустрії харчовій. Та це наркотик, наркотична речовина. А з хімічного складу глютамат натрію. Ти любиш Pringles, правда? Ну, їв колись Pringles чіпси, вони ж такі круті, такі класні. Ну, хто їх не їв? Я їв, ти їв. Обертаєш упаковочку і дивишся глютамат натрію. Не цикломат натрію, не цукрозамінник, а глютамат натрію. А знаєш, що це таке? А це харчовий наркотик, на який нас з тобою підсаджують, друже. І потім, коли ти з'їшиш пачечку таких чіпсів, ти хочеш потім ще одну, бо, блін, фільм був цікавий. Та всрався цей фільм, просто твій мозок отримав дуже багато дофаміну в цей період. Є такі рецептори в мозку, там є певний такий відділ, який відповідає задоволення. І, значить, брали наркоманів, і той самий відділ задіювали також, ну, наркомани, звісно, вони отримували цю дозу кайфу, виділявся дофамін і ще якийсь гормон. І, відповідно, коли люди їли цукор, коли люди їли харчові добавки, хімічно створені, теж виділявся цей рівень дофаміну, дуже високий, з тієї самої ділянки мозку, тобто яка відповідає за кайф. Чому сказати, що нас з тобою підсаджують на хімічні якісь такі пастки, та? Збоку це навіть непомітно, ми якби їмо чіпси, там, великий склад, ми навіть його не читаємо, та кому впав той склад, в принципі, правда? Ми купили з тобою чіпси, нам прикольна паприка, значить, нам прикольний цей краб, але якщо дивишся на склад, ну, реально, чіпси, вони мають чого складатися? Картопля, олія і сіль. Вау! Елементарно! Але чомусь великі бренди, які косять на нас гроші постійно. Я не говорю, всі обмінюються грошима. Ми адекватно приймаємо рішення в магазині, коли купуємо якийсь певний бренд. Так? Ми хочемо так, от, той чіпс з паприкою Pringles, і все, нас не втримаєш. Але більшість людей, вони не розуміють, що ми реально підсідаємо на це. Ми просто витрачаємо свої гроші і підсідаємо на ці Pringles, на цей Snickers, на Twix. Дуже багато хімічних лабораторій працює для того, щоб наші з тобою мозги були в напрямку саме оцієї купівлі. Друже, я не запитав навіть, як мене чути? Хто дивиться зараз трансу, поставте плюсики, якщо чути добре. Якщо чути погано, так киньте палець вниз, там мінус поставте. Мене це не образить. Я, до речі, зараз освітлення маю з сонячної сторони. У нас в Іспанії вже потрішки сходить сонце, тому може темніти моє обличчя, ви не лякайтеся. Це не від глютамату натрію. Чути добре. Чудово, давайте так. Я кажу, що сьогодні буде більш конкретний, і, можливо, я просто злий сьогодні, не знаю. У мене сьогодні був читміл. І трішки злий. Ось. Напевно, глюкоза підняла інсулін, тест опустився, можливо, навіть піднявся. Бог його знає, як воно працює, коли ти не читмілишся, довго не їсиш всякого там хламу такого, як вуглеводи. Перше запитання. Втримую тиждень на дієті.
Страшно хочу їсти, допоможіть. Людина насправді не жартує, людина дуже часто до нас пише, вона хоче вступити в клуб. Натуральні трансформації тіла, так як більшість людей, які пишуть постійно, так, ну, більшість не можуть навантажитись, ми їм стараємось допомогти, як можемо, збоку. І цей користувач постійно задає нам запитання. І зараз хочу розкрити відповідь на це запитання. Салюдар, салюдар, ола всім. Дивись, втриматись можна на дієті місяць, можна і 2 місяці, можна і 2,5 місяці, так? На здоровому харчуванні можна жити взагалі все життя. А тут мене запитували ще всередині цих запитань, є 15 запитань, як я відношусь до ЗОЖ. Ну, мені якось глибоко на нього ложити, тому що ЗОЖ – це ціла індустрія, яка провокує нас їсти з вами певні БАДи, певні добавки, які інколи несуть не те, що нам потрібно. Наприклад, протеїн з тестостероном, та, що чоловік, який п'є протеїн, він, значить, бачив свій ріст м'язів, відповідно, значить, протеїн класний. Але ніхто не враховує, що це гормон і заборонений препарат, і впливає на твою ендокринну систему. Тому дуже сильно люди, які проводять блоги та ЗОЖ-блоги, які там рекламують якісь добавки, знову ж таки ЗОЖ, я до них трошки скептичний. Тобто я хочу інколи провести з ними трансляцію, я от пишу, дивлюсь, людина блогер ЗОЖ, та, там Росія, Україна, Білорусь, Казахстан, немає значення. Хочу запросити на трансляцію, поговорити, щоб вона розказала всю правду зсередини, як вона живе, який взагалі в неї стиль життя або в нього. Ті люди, як правило, морозяться. Вони не приходять на трансляції на спільні, тому що знають, що я можу задавати критичні запитання. Вони просто цього не хочуть. І не знаю чому. Тому ще це якось підсилює скептичність. Давай так, ми з тобою не програмуємо себе до якоїсь дієти. Є кето-дієти, є палео-дієти, є там кримські, середноморські дієти. Тих дієт зараз поза 3000. Нам потрібно з тобою корисне харчування, правильно? Правильно, ти скажеш, так, нам потрібне корисне харчування. Я тобі даю питаннячко, а що значить корисне харчування? Ти скажеш, ну, має бути білок, не має бути вуглеводів, і жири – це зло. Ну, тому що вчені впродовж 20 років нам втирали в мозок, що жир – це зло, правда? Правда. Відповідно, ми з тобою, виявляється, залишаємось білковою частиною. Тобто, в такому випадку десь переходимо на білкову дієту. Це нічого, що потім через 2 тижні від нас смердить ацетоном, це якби позитивний ефект, більшість людей його полюбляють. Так? Ти скажеш, чому ми смертимо ацетоном, подивись, як розпадається тригліцериди, як окислюється жир в нашому організмі і як білок функціонує, як його розпад проходить. Ти будеш бачити, яка кислота саме впливає на це. І ця кислота є якраз тим чинником, що ти починаєш смердіти оцтом. Але це не саме страшне. Людей найбільше знає, що лякає? Їх лякає те, що вони голодні. На білковій дієті та включається глюконеогенез. Глюконеогенез. Та ти генеруєш глюкозу з білків. Цей процес затратний для організму в першу чергу. По-друге, щоб забезпечити ще організм енергією, щоб ця глюкоза сприймалась нашим мозком, що ти маєш зробити? Ти скажеш мені, ну, напевно, ще додавати якусь вуглеводи. Ні, ти маєш додавати ще клітковину. Щоб ти нормально функціонував, щоб нормально проходило очищення твого організму, ти маєш додавати клітковину. Але більшість людей, вони накидаються на білок і просто валять його по 3-4 грами на кілограм ваги, потім блюють тим білком, ходять, смердять ацетоном і кажуть, що вони голодні. Хоча вони їдять масу курятини, вони їдять масу там нежирного філе індика, так? Вони все їдять, але вони чомусь голодні, і, по-перше, їхня вага взагалі-то не спадає. В чому проблема? Голод, він сам по собі, це є 2 гормони, так? Грілін, якщо я не помиляюсь, виправте мене, якщо я помилився, зараз все в голові просто кашею перекручується, лептин-грілін, ось, гормон ситості, так, і гормон голоду. Якщо ти, наприклад, починаєш нормально харчуватися, але в тебе в організмі немає додаткової глюкози, тобто або цукор низько падає, ти відчуваєш сильний голод. Багато людей, деякі взагалі мене дуже це дивує, вони просто беруть і їдять солодке там, але хочуть вписатись певну калорійність для формули, які розрахували їм дієтологи. Ось, вони, значить, з'їли снікерс, їхній інсулін піднявся, відповідно, підшлункова залоза виділила йому якраз інсулінчик. Інсулінчик опустив цукор в крові, і ти відчуваєш голод, тому що ліптин автоматично що робить? Хто мені скаже, що ліптин робить в цей момент? Гормон. З вашого дозволу я поп'ю каву, мене трішки захриплює. Привіт, привіт всім друзям, хто приходить.
Ой. Жарко сьогодні в нас було. Які ще запитання вам подивитись так? 2 роки депресії в людини було. 2 роки депресії, друзяки. Ну що, ніхто не написав, я тільки що говорив. Ліптин і грелін. Блін, стрьомно пити каву, коли тобі тисне цей мікрофон. Ну нічого, привіт, друзяки, привіт. Що розказуєш? Розповідаю, відповідаю на запитання підписників в Фейсбуці, в Ютубі і в Інстаграмі, які задають питання в приватні повідомлення. Добре, давайте так. Ліптин – гормон ситості, грелін – гормон голоду. Відповідно, циркуляція цього гормону в крові, вона, в принципі, не є сильно важливою, тому ми називаємо її метаболізмом, так? Як працює наша ферментативна система. Момент в тому, що голод, він сильно піднімається, коли сильно пускається цукор. А білком, в принципі, реально наїстись, довго не відчувати голод. Людина написала, що вона на дієті. Я підозрюю, в неї там може бути монотонна якась дієта, оскільки дуже сильний звірячий голод появляється, коли людина їсть, наприклад, одну гречку. Або коли вона їсть один якийсь продукт. Це називається монодієта. І це насправді не є дуже добре. Але щоб забезпечити організм максимальною кількістю антиголоду і якби очистити його, допомогти йому, так, треба їсти клітковину. Рекомендація яка цій людині? Брати і зробити собі салат, наприклад, з капусти. Капусти, можна брокколі в крайньому випадку, можна білокачану капусту. Тобто, і зробити собі їсти, коли відчуваєш голод. Але в кращому випадку я би взагалі замінив твоє слово «друже дієта» на якесь більш адекватніше слово. Тобто, здорове харчування, так? Тому що дієта, там вже якось щось приховано під цим. Якщо ти голодний, значить, ти склав її сам, або, можливо, не професійний дієтолог. Тому, будь ласка, звернись до тих, хто тобі це робив, і нехай вони тобі все поміняють повністю, бо не може бути такого, що ти по-здоровому так худнеш і, відповідно, відчуваєш якийсь дуже такий важкий голод. Це не може бути. Значить, в тебе є косяки, і ти можеш попасти. Чи то можна кушати при раку? Не зрозумів питання. При раку чи раки цукерки? Що мало на увазі? В мене 2 роки депресії, якої не можу позбутись. Набрав 50 кілограм за 2 роки. Ну, тут нічого дивного. Якби це приватне питання, я не буду оголошувати. Я раніше читав імена людей, тепер імена не читаю, оскільки багато людей потім просять, щоб я цього не робив. Тому це буде більш приватно для нас. Що таке депресія? Є депресивний стан, коли постійно високий рівень кортизолу. Я про це раніше говорив, не пам'ятаю, вже десь трансляції 2 назад. Дуже детально про це розповідав. Фішка в тому, що... Зараз переключу мелодію, вона мене підкомарює. Так, секунду. Цікаво. Данило, привіт. Привіт, чемпіони. Секундочку. Тож треба так, а? Всі мелодії в плеєрі, які зараз грають, вони мене просто прикомарюють трохи. О, це класно. Так. Вибачте, друзі. Вибачте, будь ласка. Привіт, чемпіони. Як, до речі, по цьому... По запитаннях, скажіть, будь ласка, от я проводив багато трансляцій, хто вже був на багатьох, чи я нормально деталізую відповіді на запитання? Бо інколи я відчуваю, що на якісь запитання я продаю дуже багато часу, на якісь дуже мало. Привіт, привіт. Добре, повернемося до депресії. В людини, яка має велику депресію, тобто впродовж 2 років нічого дивного, високий кортизол, жирніти, там, ну, можна не дуже великі ваги, тобто люди набирали і по 200 кілограм, по 150, це депресивний стан, але в першу чергу треба розуміти, що депресивний стан, він йде звідси. Якщо ти не зможеш його контролювати, відповідно, ти будеш жирніти. Ти скажеш мені, блін, класний період, я впаду в депресію і піду накачаю собі м'язи. Ні,
Це так не працює. Особливо зараз ектоморфи заплескали, кажуть, блін, я хочу м'язи, я хочу депресію. Це не так, тому що твій кортизол, він максимально концентрує тобі велику кількість енергії, спалюючи білки, і в той момент, типу, ти розумієш, що організм в стресі, так? От ти в стресі що робиш? Та? Береш всі свої речі, в тебе, наприклад, горить кухня, так? Що ти будеш робити? Ти ж не підеш собі спокійно, паспорт візьмеш, там, та, там, взуття вибереш, яке тобі найбільше подобається. Ти будеш брати саме необхідне. Відповідно, візьмеш гроші, візьмеш паспорт, там, всі документи, які тобі дали, та довідку про несудимість і тому подібні штуки. І ти вийдеш з хати. Так само твій організм, він скоординує твою енергію, він постійно в стресі. Тобто такий стрес, який він не може, якби, ну, він же є хронічним, так, запальний стрес. Відбувається такий момент, що ти постійно маєш багато енергії, але те, що ти їсиш, переходить тобі в жир. Тобто ти з'їв, наприклад, якусь ситу їжу, таку гарну, там, не знаю, що може бути, наприклад, яйце з'їв, так, плюс додатково дав салату, значить, рибки взяв, лососика трішки, ну, лосось – це така розкручена пафосна штука, краще, звісно, оселедець десь додавати, навіть та омега-3 там все-таки більше, тому що лосось – це просто пафосно. Ось, і ти з'їв таке блюдо, і з того блюда, в принципі, ти би не мав отримати жиру. Але ти жирнієш, тому що в тебе високий рівень стресу. І не того стресу одноразового, який ти прийшов в спортзал, та, відковбасив там, і в тебе там гормон росту піднявся, адреналін, норадреналін. Ні, не ці, друже. А от той гормон, який в тебе постійно, як вже запальний. Тому позбутись депресії, дивись, якщо в тебе болить зуб, ти куди йдеш лікуватись? До зубного. Якщо в тебе депресія, це психологічна хвороба, в принципі, яка виліковується там психіатром чи психологом, і тобі треба до нього звернутися в цьому випадку. Правильно? Правильно. Тому почни з цього, бо зразу братись за фітнес в цьому стані з великим рівнем кортизолу, це тільки шкодить тобі і збирає твої м'язи, які ти і так, я думаю, вже невеликій кількості зберіг або зберегла. Вакцини від жирності, правда? Що скажете? Ну, є люди, які зараз говорять про вакцину від жирності. Є дуже багато людей, які про це, ну, можна сказати, теребенять кожного разу. Звісно, хочеться лежати просто на дивані, вколоти собі укольчик там з гормоном ситості, та, і бути, типу, таким крутим. Є вакцина, є певні вже досліди, вже тестують людей, та люди спалюють жир, їхній жир виходить сам по собі. Вони активовують, типу, інсулінову чутливість, роблять клітин більшу, і люди автоматично спалюють жир. Я це бачу трішки негативно, оскільки в природі все має баланс. Бог створив так, що ти маєш баланс. Ти набираєш вагу, ти можеш її скидувати. Так само мене запитували часто про операції, які роблять для людей. Так, ну, назвемо так, операції по виділенню жиру. Відповідно, ліпосакція називається, можливо, чули про це. Ти приходиш в клініку, значить, тобі рубають жирок, і ти такий, чик, оп, жиру нема, тобі показують, скільки в тебе було жир, ти такий, вау, класно, похлопав, і далі забіг в Макдональдс, бо ти хочеш жерти. Відповідно, через півроку, можливо, навіть трішки довше, депозитів в тебе в два рази більше, оскільки це стрес для організму, жир набираєш, просто з'їв одне яйце, ти вже товстий, ну так відчуваєш себе, в принципі. Так, трішки по паралелі йду. І людина, вона не розуміє, що її потім знову через півроку треба йти робити цю ліпосакцію, а це знову новий стрес для організму, знову збільшиться кількість ліпоцитів, тому що в організму. І ви собі, в тебе тільки що було 5 тисяч баксів, та? І ти вклався в піраміду, в тебе все пропало. Відповідно, що ти наступний раз зробиш? Ти створиш гроші, ну, тобто заробиш їх, і потім розкладеш в різні піраміди. Та? Ну, ти ж тепер розумніший, тепер в тебе є диверсифікація, портфелі, там, туди-сюди. І ти отримуєш такий, як то кажуть, пендель. Та? І твій організм так само, він не тупий. Він отримує пендель і створює більше депозитів. А депозит – це та клітина, яка тримає твій жир. От ти зараз можеш пощупати, та, там, біля пупка, можливо, в когось жилітівний круг такий, що там навіть можна і біля пупка не шукати, так просто за жит взятись. І ти бачиш, там це все адіпоцити, жирові клітини твого організму. Ох. Звук поганий, а ну зараз. Тепер чути? Чемпіони. Напишіть, будь ласка, плюсик, якщо мене чути добре. Кава без цукру, блін. Класно. Добре, супер, рухаємось вперед. Тому людина, яка фіксує себе на депресії, в неї там жирність
будь ласка, це лікується, це реально хвороба. Вакцина від жирності, правда чи дії? Я скажу, що є такі вакцини, не приймаю їх, тому що це для лінивих, тобто людина потім знову отримує ще більше стресу, психічно навантажується, це не працює так, як би мало працювати. Тому не варто надіятися на те, що ти будеш мати якусь таблетку, яка тебе врятує від всього на світі. Ну, це для лінивих дуб. Так, четверте запитання. Вода допомагає худнути, чи це обман маркетологів? Яка вода? Звісно, якщо ти будеш пити там. Я дуже любив раніше в дитинстві пити таку водичку Поляна Квасова. Вона давала свою таку солоність і була дешевша за боржомі. Ну, я не був тоді маленьким мажором, та мені було приємніше купити собі Поляну Квасову. Але тепер, як я дивлюсь масу досліджень, спілкуюсь зі своїми наставниками і розумію, що кількість солі, яка впливає на наш організм, тобто необхідно для організму це 1.5 грами, а якщо випивати, наприклад, таку воду кожного дня, там натрій хлор також підвищений, це повинно постійно давити на твої нирки, це буде постійно давити взагалі на наш організм, так, якщо ми будемо їсти багато солі. Така вода, вона не є корисна, тобто, та, можливо, вона там після бодуна тобі допоможе візуально, але мені здається, що це просто більш ментально, та, ти себе налаштовуєш, там випивши боржомі, тобі стане легше, тому що ті ферменти, які розходяться, твоя печінка просто, чому ти взагалі маєш бодун, так? Твоя печінка має на два ферменти розкласти етанол, це спирт, який є в пиві, в вині, в слабоалкогольних напоях, потрапляє небезпека в організм, тобто етил – це просто небезпечна речовина для організму, і печінка з нею бореться. Твоя бідна печінка, яка постійно тебе захищає, яка допомагає твоєму імунітету, яка допомагає твоїм гормонам, утилізовуючи все непотрібне, і ти, значить, її заганяєш свій етил оцей, та? Випив півасик, і тобі стало добре. І вона розправляє свої крила і починає працювати над тими ферментами. Перший фермент, який вона розщепляє, він проводить тебе в бодун. Тобто ти відчуваєш себе кепсько, а потім вже в подальшому вона тебе ніби оздоровлює. Ну, таким чином. А водичка, якби це мала би пришвидшувати. Але сіль, яка є в тій воді, чи, можливо, сама вода, вона нічого того не може зробити, пришвидшити, оскільки це все роблять ферменти твоєї печінки. Тому що це більше візуальний обман. Так. Я розумію, що воду пити треба. І зараз мені дивляться, наприклад, там мої клієнти клубу сексуальних тіл, та їм кажуть, дієтолог нам прописав пити 3 літри. Чому ти зараз говориш, що воду не потрібно пити? Я говорю про воду, яка якби корисна для нас, та? Оця солена вода. Ні, не варто її пити в великих кількостях. Просто так собі закинутися на читмілі можна. Друге. Воду пити потрібно. І зараз всі дієтологи світові дійшли думки 30 мл на 1 кілограм ваги. Тобто, якщо ти важиш 100 кілограм, значить тобі треба пити скільки? 3 літри, правильно. Але як ти похудаєш, значить до 80, тобі треба пити скільки? Правильно, 2,400. Супер. З водою взагалі не жартуй, тому що вода, вона допомагає в першу чергу, це для тих, хто палить жир. Наприклад, мені на сушці водичка допомагає, тому що вона в процесі разом з киснем впливає на процес саме жирозпалення. Ти, наприклад, на масонаборі, якщо будеш, теж необхідно вживати, оскільки ти на масонаборі, ти тренуєшся, значить, в тебе є якісь виснажливі вправи, дуже виснажливі силові тренування, ти втрачаєш багато вологи. Ти скажеш мені, скільки там вологи втрачаю, пропотів трішки, майка мокра. Ні. А, наприклад, ти не враховуєш те, от я зараз з тобою говорю, я втрачаю, наприклад, годину десь 200 мл вологи, там вона випаровується. Потім порахуй, скільки ти ходиш разів в туалет. Тобто, в мене десь була статистика середня, яку вирахували дієтологи. Близько 1.5-2 літрів ти просто випускаєш. Привіт. Ну, плюс по великому сходив, теж викинув трішки води. Плюс, що там ще в нас було? Ну, з потом. З потом може вийти в день тренування навіть 2 літри. Тепер поясни мені, як ти хочеш віднакопичити, тобто от відновити цей баланс в твоєму організмі, випивши там 2 стакани води і 1 кока-колу, яка просто тут взагалі не вписується. Ніяк. І твій організм буде вимушений з твоїх отих, як то кажуть, ферментів, які ти утворюєш, та випускаєш потім в бачок, вижимати воду, і в тебе буде просто запор, і буде таке відчуття, що ти випускаєш атомну бомбу, або, можливо, не знаю, щось інше там продукуєш, та, в туалеті.
Тому не жартуй з цим, і, в принципі, не тільки основне те, що тобі буде легше потім сходити в туалет. Багато є факторів, які на це впливають, тому що твої нирки тобі будуть вдячні, вони там циркулюють, працюють. Багато води теж не потрібно. Знаєш, є фанатики, тобто вони подивляться зараз цей вебінар, можливо, десь на Ютубі або в Фейсбуці, вони візьмуть, зразу вип'ють собі 3-літрову банку води, скажуть, блін, норму випив. Ха, красавчик. Але, ну, це буде неадекватно. По-перше, вони розбавлять трішки свій шлунковий сік, хоча там, ну, pH, як я не помиляюсь, 1,7, тому розбавити шлунковий сік дуже-дуже важко. І вони, значить, випивають воду, і їхні нирки в шоці кажуть, блін, давай виганяємо то все. Та? І ти от з'їв кавун, запив 3 літри води, і просто ходиш, сидиш в туалеті, вийшов з туалету, знов захотів. Тобто твої нирки тоді сильне навантаження отримають. Так і ниркову недостатність можна отримати, тому будьте обачні. Так, говорять, що від стреса можна похудати. Можна, звісно, якщо ти будеш від стресу худнути, значить в тебе буде, ну, тобто є ендоморфи, є ектоморфи, а є мезоморфи, так? А в стресі найбільше худнуть ектоморфи. Це, є така інсулінова чутливість, у вас дуже висока, я теж ектоморф, що таке, взагалі, що нас відрізняє? Це інсулінова чутливість. Коли ти, наприклад, щось робиш, і ти от валиш, то... І може бути таке, що ти зробив десь паузу. А інсулінова чутливість, як по інерції, зберігається. Наприклад, в ендоморфів, якщо вони щось їли, от в них якби ферментативна система працює, вони пішли, потренувались, активність активна, ну, тобто активність інсуліну, клітин до інсуліну дуже класна. Але як тільки вони закинуть на годину, на дві, тобто вони десь не походять, не буде ніякої активність, активність падає самих клітин, привіт, чемпіони. Виходить так, що ці люди будуть навпаки жирніти. Так, і плюс ще фактори – це гормон кортизол, який буде під час стресу, якщо це стрес депресивний, якщо це такий стрес, як тренування, там, прыжок. Знаєш, один, як його, Солоянов каже, якщо людина, наприклад, от, пригне з цього бодіджампінгу, так? Вона пригає собі, вона отримує великий рівень стресу. Це гормон росту, норадреналін, адреналін. В цей момент може палитися велика кількість жиру. Він каже, взагалі, якщо б людина після цього виконувала, і це б впливало якось на м'язевий корсет, вона б дуже швидко виростала, вона б просто була бомбовою. Зараз проводять масу досліджень, щоб якось в антигравітаційному просторі качати людям м'язи. Ну, я не знаю, як це взагалі відбувається. Для мене це поки що таке казкове щось, але, можливо, колись буде така колба, де ми будемо качатися в антигравітації, додавати собі якісь там сили тяжіння, якщо захочемо. Ось, і там повинен бути стрес. Тому ці зараз окуляри, що придумали, візуальні, так, вони досить таки класно працюватимуть. В тому випадку, коли ти будеш пригати якби з парашуту, та просто летіти, тебе буде гравітаційна треба тримати, ти можеш тримати стрес, а потім пішов, швидко зробив підхід на брусах, та, і тебе там грудак виріс, потім біцепс. Ну, це поки що такі думки, які збоку можна спостерігати. Ну, люди наші креативні, вони завжди вируться вперед. Тому з водою, так, воду пити. Яку пити, я вже говорив, я не говорю вже про Кока-Колу, Фанту чи якісь оці солодкі напої. Я їх п'ю. Я п'ю в читміл. У мене в дієтології чітко прописано. Ти можеш собі випити в читмілі Кока-Колу, Фанту, Спрайт, та хоч, не знаю, там, взяти собі цукру, насипати туди відро в цю банку. Але я не хочу цього. Стараюсь, якщо пити якусь воду, то випити ту, яка мені дуже імпонує, дуже смачна. Рідко це буває Кока-Кола, Спрайт в більшості випадків. Але тільки читміл. Люди, які тільки починають цей шлях, які товстенькі, які люблять от реально випити собі водички, вам не треба читмілу. Учасники, які приходять в клуб наш, які трансформовуються, вони такі, о, я дивлюсь тебе в сторі, з тебе там читміл є, а коли я зможу читміл зробити? Я кажу, дивись, в тебе зараз така вага. Поки що залежність присутня, я говорив на початку відео, хто дивився це відео на самому початку, я говорив про наркоманію, цукрову, глютамату натрію. Оце цукрова наркоманія, вона забувається частково. Мозок має таку здатність забувати. Секундочку. Тобто, що це має на увазі? Тоді, коли ти... От, ти пам'ятаєш на смак мамине молоко? Ні, я не пам'ятаю. Ти пам'ятаєш на смак якусь цукерку, яка вже дуже давно була там закрита, от виробництво її вже просто не проходить, ти знаєш, от жуйка турбо. Я пам'ятаю, блін, наклейка, як виглядає, але я смаку не пам'ятаю жуйки турбо. Хоча вони для мене були колись, я просто кожного дня їх їв. Тому мозок має здатність забувати ці смаки, от рецептори, вони це втрачають. Тому ось так, чемпіони.
Блін, не знаю, щось мене тут підвисло ніби. Ви як мене чуєте, друзяки? Показує, що добре. Чути добре. Супер. Запитання номер 5. Я люблю фреші і ненавиджу просту воду. Які можуть бути наслідки? Ну, які можуть бути наслідки? Що таке фреш? Це розпіарено, це корисно, та це круто, ти п'єш цілий апельсиновий сік, ти знаєш, скільки там вітаміну С. Ну, дослідження показують зараз, що взагалі вітаміну С в лимоні, в апельсині дуже значно менше, оскільки використовується багато там всяких штук, щоб вони швидко не псувалися, та в транспортному цьому ланцюгу, та з Африки до тебе привезли банани, їх там теж нашпікали трішки. Без цього не обійтись, це зараз бізнес. Але випити оцей сік, ще й без м'якоті дехто п'є, ну, тобто, ну, як я буду пити з м'якоті, що я бомж чи що. От, люди такі горді, та? Вони, виявляється, п'ють просто цукор з водою, трішки води і максимум цукру. Що це таке? Що в таких випадках? Твоїх, от, підшлункова, так? Вона постійно продукує тобі інсулін. Зрозумій одну штуку. Твоя підшлункова залоза не керується жодним гормоном. Вона є автономною. Вона працює таким чином, що виділяє тобі інсулін, коли хоче, як їй треба і скільки їй треба. А в тому випадку ти отримуєш просто великий інсулін і швидку енергію, яка відповідно піде тобі в жир. Ти скажеш, та блін, скільки там того соку, скільки там піде той жир. Ніскільки, правда? Але якщо ти візьмеш простий стакан соку фрешу апельсинового і подивиш, скільки там є цукру, ти будеш здивований. А там може бути до 20 грам, до 15 грам. Тобто, може бути ціла, повна столова ложка, або навіть дві столові ложки цукру. А тобі одну столову ложку потрібно на цілий день для функціонування нормального твого мозку. Виявляєш собі? Тобто, ти випиваєш один безобідний фреш, він, по-перше, швидко засвоюється, піднімає твій інсулін, потім ти відчуваєш дикий голод. У мене таке завжди було. Я приходив після роботи, або коли десь був в кафе з друзями, я думаю, собі візьму фреш. І я цим фрешем просто не міг наїстися. Ну, тобто, я з його випив, поїв щось, і я потім знову голодний. І чого? Тільки зараз, коли я почав це вникати, поки пішли наставники, почали це все обговорювати, і все дуже просто. Інсулін високий, збиває цукор, піднімається твій гормон голоду, грілін, і все, ти голодний. І ти в замкнутому колі. Тому воду просто пити бекотно, справді. Ну, не хочеться деколи. От сидиш, не хочеться. До неї потрібно звикнути. Так як ти звик пити соки, так ти звикнеш пити воду. Якщо не звикнеш, ну, значить, якісь моменти тебе до цього заставлять. Які моменти? Ну, можливо, про це тобі скаже твій лікар на якомусь новому обстеженні. Але дай Бог тобі здоров'я, щоб все було добре. Так, чому сніданок не можна пропускати? Дивіться, є два поняття. Сніданок, який треба пропустити, і сніданок, який не можна пропускати. Ти скажеш, блін, а як це так? Два сніданки і один можна пропускати, один ні. Оці маркетингові фішки, знаєш, які просувають там круп'яні оці хлоп'я, та вони називаються. Це простий цукор. Насправді, простий цукор, який буде піднімати, знову ж таки, твій інсулін. І після такого сніданку ти станеш тільки ще більше голодним, особливо, якщо ти на дієті. Купуєш собі фітнес-мюслі, ти попав. Ти будеш дуже голодним, по-перше. По-друге, ти будеш мінімально втрачати вагу, оскільки інсулін буде високий. По-третє, ти будеш мучити свою підшлункову залозу. І такі хлопці, які зараз, тільки зараз люди, от буквально 14 чи 15 років тому їх створили, так? Тільки зараз вони, всі вчені, дієтологи, починають показувати пальцем, що це но-но-но. Як малі діти, але якби не було, ми зростаємо. Блін, немає музики класної. Секундочку. Альбатрос. Нормальок? Так, рухаємося вперед. А, який можна? Я ж не сказав вам, який можна. Тобто, той сніданок, який в мене в раціоні з моєю дружиною, вона мені завжди його приготовлює, і як би сказати, він не апетитно виглядає. Чесно. Це проста вівсянка, залита водою, і я її жую просто як кашка. Інколи я відчуваю себе свинькою, та, яка їсть оце, коли я бачу, як їх кормлять, щось схоже та, на вигляд. Але коли я це з'їдаю, я ситий. Після того в мене є йогурт білковий або до того, залежно, який в мене період, сушка чи набір, це все прописується дієтологією. Також кава.
кава, вона сама по собі підвищує кислотність шлунку, та все нормально, але потім йде яблучко або якась клітковина, щоб знову ж таки зменшити оце кисле середовище на лужне середовище. Хіміки знають, про що я говорю. Ось такі моменти. Простий сніданок, і я ситий 2-3 години. А якщо б я з'їв мюслі, скільки я був ситий, піднявся би цукор, точніше інсулін, на цукор високий, вивівся би, значить, цей цукор, впав би рівень цукру в організмі, вискочив би гормон грелін, і я би ходив і просив усіх поїсти, оскільки до наступного прийому їжі у мене є певний проміжок дієтології. Саме тому ті, хто має дієтолога, ви просто щасливі люди. І це не тому, що він складає дієти, а тому, що він будує вам здорове харчування, яке не викликає голоду. От саме тому людина, яка відчула голод в першому запитанні, в мене є підозра, що ця людина собі сама робить дієти. Так, чому сніданок не можна пропускати? Сказав, запитання номер 7. Ви читали книгу «Почему они не толстеют?» Дякую. А, ні, книгу не читав, чув про неї. Це скоріше для дієтологів ця книга. Хоча, як дасть Бог, тоді теж буду захищати європейського зразка сертифікат по дієтології та по тренерству. Але про це розкажу трішки пізніше. Я думаю, що до цього ще треба краще підучити іспанську мову, і я повідомлю своїх підписників у сторіс. Після того будете, як то кажуть, отримувати європейський сервіс. Ну, але завжди то, що пафосніше, не якісне, тому я не люблю пафос, то він штучний. Тому я буду так тихенький, просто тренер, якого буде листочок, дай Бог. Отакий. Так, чому сніданок не можна пропускати? Сказав, ви читали книгу «Почему они не толстеют?» Дякую. Це книга, якщо я не помиляюся, чи то француженки, чи то фінлянки. Ну, книга сама по собі розповідає про певну країну, чому саме там люди не товстіють. Там справді є мало дуже товстих людей і їхні секрети. Я дуже специфічно відношуся, але дуже поважаю те, що багато країн контролюють рівень цукру і солі. Починають це робити не з дорослих якихось так клубів там, чи, можливо, там з приватних підприємців. Вони це роблять на державному рівні. Як? Вони просто в школах міняють це, вони міняють в державних установах. Ти не зможеш в їдальні просто перебрати солі, насправді, або там цукру. Це контролюється на державному рівні. І їхня середня тривалість життя, знаєш скільки? На 10 років зросла, чим раніше була. Вони відмовились буквально пару років тому, 2-3 роки тому повністю від солі. Випадковість? Не думаю. Вчені, які це придумали, які це впровадили, ну, вони не тільки одну Нобелівську мають отримати. Це люди, які піклуються про свою націю, і вони почали з всіх. Тобто вони самі це зробили і почали зі всіх. Хто живе в їхній країні? Це повага один до одного, це любов, братство і тому подібне. От ці люди можуть називатись братами. Так, номер 8. Ви говорили про важливість вечері, але ж після 18-ї не бажано їсти. Після 18-ї не бажано їсти. Давайте так, що значить після 18-ї не бажано їсти? Що не бажано їсти? Якщо ви зараз мені скажете, ну, просто перекус робити якийсь після 18-ї, це ж впливає на фігуру. А на фігуру може вплинути навіть те, що ви після 18-ї не будете їсти. Як це впливає? Тому що там йде цикл гормонів. І, в принципі, буде поганий сон, оскільки підніметься рівень стресу, тобто трішки підніметься кортизол, підніметься гормон голоду, грелін, і в ці моменти у вас буде автоматично пошук їжі. Пригадайте якусь тваринку, яка хоче їсти. Що вона робить? Вона з мами бавиться? Ну, якщо це людинка, ця привчена, так, домашня тваринка, і вона знає, що вона з вами побавиться, отримує їду, тоді вона буде з вами бавитися. Якщо це якась дворняшка, ви її не будете цікавити як там об'єкт для того, щоб з нею побавитися. Їй буде цікаво знайти їжу, концентрація. Тобто це інстинктивно. Так само і ми з вами. І потім ти мені кажеш, я не можу нормально спати, але я після 6-ї не їм. Але краще з'їсти після 6-ї більш-менш кориснішу їжу, яку зараз я розповім, чим не спати вечором. Тому що якщо ти не спиш вночі, так, ти не лягаєш там хоча б до 2-ї години, ну це вже просто крейзі формат, ти збиваєш цикл гормонів. На жаль, це впливає проти тебе. Повністю проти тебе, друже. Тому це не варто робити. Що ж їсти? Я б рекомендував тобі просто подивитись на якесь м'ясо. Я розумію, що наші м'яса на гормонах, я розумію, що м'ясо зараз, масу досліджень проводять, що викликає рак. Так? Все, до чого не торкнись, якщо вчені проаналізують, там можна знайти щось погане. Насправді більшість м'ясоїдів, це Америка, вона на першому місці по раку товстого кишечника. Вегетаріанці, це, якщо я не помиляюся, індійці, ні, не, блін, індійці, це ці,
Коротше, вегани вони, в них ще релігія своя. Як вона називається? Індія. О, Індія. Значить, виходить так, що в них фішка там, в Америці, де їдять м'ясо, значить, високий рівень раку, а там дуже низький, тому що вони вегани. Ось так. Замкнуте коло, правда? Що робити? Більшість досліджень проводились на великій кількості людей, і ніхто не слідкував, як люди готують м'ясо. Пригадай собі, як люди зараз у нас готують м'ясо вдома. Нормально, зразу перша реакція – це пательня. Пательня кидаєш туди і ж смажеш собі. Ну, тобто, давай подумаємо, що таке пательня. Пательня, вона може нагріватись до великої температури, поза 200 градусів, та? Ну, точно не знаю, я не фізик. В цей момент проходить процес хімічний, який окислення. Тобто окислюються жири, які там знаходяться, і вони стають вже своєрідним трансгеном. Називають їх канцерогени, так? Чув про це? Відповідно, жарена їжа в ці моменти, вона не є більш прийнятною для тебе. Тобто, взагалі, якось уникати жареного, це буде дуже круто для тебе. Я не говорю, що ти там не жарив на олії, чи що там просто не льній олії, це вже взагалі безглуздо, так? Просто будь-яка жарка, будь-яке м'ясо, наприклад, має свій жир внутрішній, і все рівно ти його переробиш на канцероген, який може вплинути на нас з тобою, і ми можемо отримати якусь таку штуку. Тому поїсти м'ясо жирненьке, класне, запечене. На барбекю навіть можеш зробити собі. В кращому випадку, ну, це в гіршому випадку барбекю, та, шашличок, в кращому випадку запекти. А ще в кращому випадку зварити. Ти скажеш, чому зварити? Тому що коли ти вариш м'ясо, та воно потім не таке смачне, як при жарці, так? Але коли ти його зварив, воно вариться при температурі 100 градусів. Тобто 99 з копійками. Тому що йде процес кипіння, оце якраз коли кипить, виходить тоді, температура не може піднятися і бути вищою. Тобто процес... По суті, кисень, який там потрапляє, він не може функціонувати, окислювати і не робити канцероген. Тому варене м'ясо, воно признається в світі. Але хто любить варене м'ясо? Покажи мені пальцем. Вони зразу повернуться і скажуть, ні, я не люблю. Тобто, ти якось повинен до цього підійти поступово. Варене м'ясо, зробити собі салат, з'їсти трішки сиру. Так, сир, творог. Творожний сир. Чому проблема? Багато людей думають, що на нього піднімається інсулін. Скільки досліджень я переглядав, і інсулін піднімається, якщо сир має додатковий цукор. Якщо це свіжий, чистий, гарний сир з гарною процентністю жировою, без складу цукру, який буде підйом? Ну, та, там є хлорид натрію. Ну, трішки залиєм, може залити тебе водою. Ну, тобто, ти будеш відчувати таку, знаєш, лімфу не зовсім чисту. Але це вже не підняття інсуліну і не спад повністю процесу ліполізу. Розумієш? Секунду, у мене музика закінчилася. Треба ж підлаштувати собі. Пам-пам-парам-пам. О, нормальок. Рухаємося вперед. Так, ви говорили про важливість вечері, так сказав. Значить, я часто відчуваю голод, але не хочу зіскакувати з дієти. Боюсь, що зірвусь. Ну, це відноситься до першого запитання, насправді. Коли відчуваєте голод, рецепт перший. Подзвоніть до свого дієтолога, скажіть йому, що ви про нього думаєте, і скажіть, що все добре, ви його любите. Ну, після того, як з ним поговорите по-крутому. Привіт, чемпіони, привіт. Друге, що потрібно зробити. Відчуття голоду, якщо ви самі складали собі дієту, а ця погрішність, вона завжди є, воно може і сигналізувати про хороші наслідки. Про те, що ви починаєте запускати процес ліполізу. Це в певній ситуації воно ну, цінне. Але якщо це дикий голод, просто виходити, хочете накинутись на все і відкусити комусь палець, це неадекватний голод. Цей голод повинен бути виключений з вашого раціону. Зрозуміли про це, так? Так. Додаємо салат, додаємо капусту, як я говорив. Ну, тобто, беремо і робимо щось так, комбінуємо. Наприклад, голод не має відчуватися, коли йде норма жирів. Норма жирів, яка в кожної людини. На кето-дієті це більше. На кето-дієті це більше, на інших дієтах це трішки по-інакшому. Ну, тобто, жир, він має бути десь в середньому 1 грам на кілограм. Тобто, я зараз говорю такі середні цифри, тому, не, будь ласка, не сприймайте це на свою якусь там... тілобудову ви собі можете вирахувати і суто жити на жирі, та білки не забудьте, вуглеводи, клітковину. Про це треба думати. Дуже важливо.
Тому з голодом я більше не маю чого додати. Тут потрібно скомбінувати і їсти. Їжте просту капусту, її листя і все. Ви не будете відчувати голоду. Це перша рекомендація, яка от виходить на голову. Другого разу покличу нашого дієтолога, він вам все розтолкує так, що будете просто шоковані. Ростику, біг чи ходьба? Допоможи обрати. Я тільки за ходьбу по причині того, що біг, він, по-перше, є небезпечним, травматичним для кожної людини, тому що кожна людина бігає по-своєму. Дехто біжить по рівній дорозі, може собі зламати ногу, вивихнути, плюс потягнути сухожилля, так? А дехто бігає там по горах і ні разу не мав жодної травми. Тобто все залежить від людини, відповідно, в спортзалі дуже важко травмуватися, але багато людей, якщо ви подивитесь смішні відео, знаходять моменти, як би то себе травмувати в спортзалі. І зовсім такі неадекватні штуки викликають сильний сміх. Тому дивіться, так, біг, він, якщо, по-перше, ти починаєш з великої ваги, ну, не факт тому, що кожен з нас, наприклад, якщо ви не буде контролювати холестерин, а що таке холестерин високий, так? Ну, це формально це бляшка, яка потім інсульт, інфаркт і все. І нас або немає, або нас рятують. Цей момент треба контролювати, і кожен з нас, якби хотів, він би це знав кожного разу, там кожних 3 місяці, здававши ці аналізи. Тому певній людині, яка от зараз мені це написала, не знаю, чиї ваги, сказати, щоб вона бігала, це можливо пустити її на смерть. Це робити не маю права. Ми маємо якісь свої принципи, де ми відчуваємо совісно це. І ця людина от максимально ще може зробити, почати з ходьби. От чисто від серця хочеться її порекомендувати. Ходьба, багато хто її недооцінює, насправді, багато. Не знаю, що так мене хрипить. Завжди на трансляціях мене щось підхриплює. Так. Номер 11. Чи потрібно контролювати сіль у раціоні? Звісно. Звісно, потрібно. Знаєш, скільки ми з'їдаємо солі? Не зрозумів запитання. Я зрозумів, що зал або йога, але не зрозумів, який у вас зріст? 56 сантиметрів – це 42 вес і 56. Не розумію. Повторіть, будь ласка, або напишіть нормально по сантиметрах ріст. Так. Сіль у раціоні. Давай так. Ми їмо у день 10-12 грам солі. А нам потрібно всього лиш на всього 1.5 грами. Але ти мені скажеш, Ростику, та я не роблю так, я не посипаю солю нічого, та я взагалі, напевно, не їм солі, у мене там брак солі, у мене немає чого підніматися pH мого шлунку, тобто я не маю чого робити кислотний ефект, тобто я взагалі не їм солі, а, треш. Ні, постривай. Переверни йогурт. Я сьогодні писав пост, хто бачив пост? Пост внизу в Інстаграмі про сіль. Чітко описаний і деталізований. Будь ласка, хто буде бачити оце відео сьогодні, сьогодні там 29 вересня, цей пост закріплений, огляньте детально, там пише про сіль і її вплив на наш організм. Дивіться, враховуючи те, що йога є одним з найнебезпечніших видів спорту, як би це не було, так, для новачків це дуже небезпечний спорт, тобто він входить в топ-10, рекомендувати його не можу. Тренажерний зал з тренером і з дієтологом – перфектно. Тільки я не знаю, який у вас холестерин. Я не знаю, чи у вас є ниркова недостатність. Я не знаю, чи у вас є варикоз. Я не знаю, чи у вас є задишка при спокійному перебуванні, коли ви сидите, нічого не робите, дивитесь телевізор, і у вас який стан в організмі. Якщо у вас повністю крайні показники, вам потрібне ще лікування, звісно, вам потрібна ні йога, ні ходьба. Точніше, ні тренажерний зал, а лише ходьба, щоб якось виходити з того положення. Але ви просто ходьбою не вийдете, звісно, потрібно ще міняти раціон. Тому ось такий процес. Після тренування з варикозом що робити? Найкраще, ну, тренуватись ви можете, відповідно, варикоз – це розслаблені тісудини. Ну, довели себе до такого стану. У мене, в принципі, з дитинства ще ліва нога трішки варикозить, оскільки я не дуже часто грав в футбол. І підтримувати її. Ну, наприклад, не качати м'язи – це не підтримувати, тому що ікроножні, ну, тобто м'яз ноги, ікра – це друге серце називають лікарі. Тому будьте, будь ласка, обачні. Якщо нічого з такого, тренажерний зал з тренером, з дієтологом, але я взагалі не бачу змісту вам з такою вагою. У вас вага 42? Ні, чекайте, возраст 43, вес 56.
Але навіщо вам йти в зал? 56, який у вас зріст? Я просто не можу зараз скласти якогось порівняння для себе. Напишіть, будь ласка. Тому сіль у раціоні контролюйте, пост є. Рухаємось далі. Номер 12. Як набрати мишці? Для набору м'язів потрібно зробити важливий крок. Я завжди про це говорю, тільки люди це ігнорують. Дехто пише, я почав набирати мишці, я вже все включився. Я кажу, і що ти зробив для цього? Так? І запитую людини. Я вже купив себе протеїн, купив креатин, купив БЦА, все, я готов. Кросовки нові, все є. Ну, людина, вона думає, що саме це їй допоможе набрати м'язову масу. А я питаю, як сон? Ну, каже, ще не зовсім, я поступово його. Кажу, добре, як тоді харчування таке? Ну, я купив добавки, тому що я не можу нормально харчуватися. Кажу, окей, супер. Ну, але харчування повинно бути, тому що нічого не виросте. Вибачте, трішки відійду. У вас нормальний розріст і нормальна вага, в принципі. Може, якщо немає м'язового об'єму, буде трішки жиру. Не бачу змісту вам взагалі якось просушуватись. Тим більше для жінки така вага, в принципі, є нормою. Тому подумайте над цим. Ось. І людина, значить, вона мені каже, я почав набирати. Тобто, я хочу набирати. Я кажу, а сон? Ні. Харчування? Ні. Кількість води випитую в день? Повна лажа. Я кажу, дивись, можемо тобі допомогти, вступай в клуб. Інколи люди жаліють на це гроші, я розумію, я бачу, коли людина, ну, в неї нема там 3500 віддати за вхід в клуб. Так? Ну, це не дешево, але якщо порівняти, це чашка кави одна в день за 5 місяців нашого супроводу. Це дуже дешево. Якщо тренер бере ті гроші за місяць просто, але за місяць ви не отримаєте результату, а так будете мати дієтолога і тренера. І люди вони не можуть дати, і ми якось стараємось їм так допомогти, досить таки віртуально. Ну, тобто, те, що ми знаємо, без заповнення анкет, без дієтології, без тренування. Фішка яка? Давайте зараз пройдемося. Набір повинен бути. Перший дефіцит, ні в якому разі не має бути калорій, тільки профіцит. Має бути ще набір на здоровому харчуванні, тобто це має бути не те, що ти рубаєш снікерси там чи якісь гейнери. Ну, для когось, та, для ектоморфа це більш якось так можна простити. Але для інших людей ні. Якщо ти ендоморф, то ти тільки набереш жир, а потім будеш жаліти, що ти жирний. Так, сонце падає. Друге, точніше третє, що має бути, це вода. Ти маєш пити достатню кількість води, оскільки обезвожити організм, дати тиск на нирки, це, напевно, не те, що ти хотів, потім камені і тому подібна штука, і ти потім можеш казати, вау, класно, блін, от тобі набрав камені в організмі. В кожного з нас є якісь косяки в організмі. Я не повністю здоровий, та ніхто не повністю здоровий. Навіть дивишся на тих фітнес-моделей, та, і вони теж не повністю здорові. Кожен по-своєму має якісь косяки. Якісь ми заробили в дитинстві, якісь заробляємо зараз, тому що робимо неадекватні кроки. Але пам'ятай завжди, що внутрішній стан, наше відчуття, от чуйкарка всередині, яка дається від Бога до нас, от ми маємо її відчувати завжди. Ми, ну, не хочете йти в той спортзал, так не йди, заміни, запитай якогось експерта, щось інше зроби, поміняй. Можливо, підеш в спортзал, та, а потім вивихнеш собі там, ну, коліно, це взагалі жорстоко, та, ну, плече вивихнеш. І от є людина, яка тріс потягнула, ходить в зал, качається, гарно виглядає. Це колишній учасник клубу. Ми з ним дуже акуратно підходили, нічого не робили зайвого. Тобто в нього все було здорове. Йшов по дворі зимою, так? Впав на лікоть і потягнув собі тріцеп, сухожилля. Вау, клас. Тобто тепер ходить, не може ніякий лікар йому допомогти. Тому де шукати небезпеку, відповідно, завжди будьте обачні в цьому. Ну, тобто вона може бути на кожному кроці. Так, я не можу переїсти я не можу перестати їсти чіпси. День без них, ну, глютамат натрію, то, що ми говорили, це наркотик, тому протримайся місяць, далі буде простіше. Ростислава, яке ваше ставлення до ЗОЖ? Ви на ньому? Ні, я не на ньому. ЗОЖ – це пропаганда добавок, різноманітних, навіть фальсифікованих добавок. ЗОЖ – це, ну, класно бути ЗОЖ-блогером та просувати там якісь додаткові добавки. От на цій добавці я зробила це, на цій це. Але багато блогерів, які це роблять, вони багато чого приховують. Їхнє здорове харчування вже не таке здорове, як вони собі, як ви собі думаєте, оскільки беруться в руки не ті препарати, які приносили повноцінне здоров'я. Вони йдуть антибіологічні препарати та темна сторона фармакології. Тому більшість ЗОЖів, які є, так, вони працюють на силіконі, на темній стороні фармакології, тому будьте обачні.
таких блогерів видно. Я, наприклад, кажу, що я не класний, там, накачаний чи не роздутий тіп. Та я просто натурально трансформовую своє тіло. Ви це бачите, це був клуб сексуальних тіл, це натурашко. Тобто я ділюсь тим, як натурально зробити форму і, в принципі, здаю аналізи не так часто, хоча треба частіше здавати. Якось аналізую свій організм, я бачу, тут косяк в організмі, так тут за того забагато. І поступово це коригую. Але люди, які не маючи, наприклад, аналізів кожного тижня і вживають там темну сторону фармакології, вони можуть, ну, не отримувати як мінімум здорове тіло, а трішки покоцане тіло, як каже мій друг Вова. Тому ЗОЖ є люди, чесні, я вірю в це. Просто їх знайти зараз в Інстаграмі, Фейсбуці дуже важко. Чому біг вважають одним з травматичних видів спорту? Не кажіть тільки це компаніям Reebok і Adidas, тому що вони розчаруються, оскільки в них стільки кросовок для бігу є. Ну, взагалі люди не люблять говорити про правду, але в більшості травматичних спортів, як говорили, в десятку входить йога, туди також входить біг. Бо багато травм людей, особливо, як це... Ну, ікри, значить, сухожилля, які знаходяться на ногах, ахілове сухожилля, якщо не помиляюсь. Ну, тобто, ці от розтяжки проходять там дуже-дуже специфічно, і люди потім не можуть взагалі не то, щоб бігати, не можуть ходити нормально. Але я кажу, це залежить від людини, оскільки є люди, які на рівній дорозі, можуть собі зламати ногу, вдаритись об асфальт і зачепити знак, погнути. Ось, а є люди, які реально бігають в лісі і ні разу нічого собі не ламають. Ну, тому що потрібно якось адекватно підходити до бігу, розігрів хоча б зробити, проаналізувати свої коліна. Якщо тебе вже вони скриплять, ну навіщо ти до них ще будеш давати якийсь тиск? Наприклад, я знаю, що в мене є скрип в коліні лівому особливо, бо я ним грав в футбол. Бігати я не дуже полюбляю, хоча мене деколи от просто йду по вулиці і хочу пробігтись дуже швидко. Та я собі пробігаюсь там до магазину, назад люди дивляться, як на придурка якогось, але я роблю це не для них, а для себе. Але в моменти, коли я приходжу в спортзал, мені якось бігати на бігій доріжці – це неадекватно. Ну, тобто я цього не люблю. Я собі люблю сісти на велотренажер, проходити курс якийсь по фітнесу, або, можливо, просто слухати якісь мотиваційні ролики, можливо, іспанську повчити. Тобто це більш спокійніше, я контролюю пульсову зону, і я знаю, що в цей момент я спалюю жир. Тобто, а з бігом якось неприємно вже от відчуття, я сам розумію, що я б'ю на свої коліна. Тобто йде ударний ефект, і що від цього? Не бачу змісту. Друзяки, я відповів на 15 запитань. Напишіть, будь ласка, плюсики, якщо для вас було цінно. Мені буде приємно ваш фідбек, оскільки старався для вас виписати всі запитання, які були самими пікантними. Якщо у вас будуть ще якісь запитання, можливо, щось набігло, ви не хочете задавати їх в чаті, теж пишіть. Ваше запитання буде озвучено на наступній трансляції, якщо Бог дасть, доживемо. І будемо відповідати. Напишіть, будь ласка, як вам. Приємно бачити таку активність, ну, люди, які не бояться активності, ви вже на шляху чемпіона своєї бажаної форми. Не забувайте, що є люди товсті, які себе люблять, є товсті, які себе не люблять, є накачені, які себе не люблять, є накачені, які себе люблять. Тому бережіть себе такими, як ви є, любіть себе в цей момент. Це дуже важко, але дякуємо Богу за все, що є. Дякую вам, гарного вечора, обнімайте близьких, на добранч, па-па!